Ну, по-перше, сьогодні президент України Володимир Зеленський в Херсонській області проводить нараду. Я повинен сказати, що Полтавська область відреагувала одна з перших щодо допомоги, тому що лише вчора був запит від Херсонської обласної військової адміністрації. Вже вчора ми провели постійну комісію з питань бюджету управління майном. Сьогодні вже відбулася сесія. І 67 голосів депутати підтримали передачу фактично матеріальних цінностей із власності Полтавської області, ціл селищ громад Полтавської області до Херсонської області. В окремих ділянках розлив води відбувся на відстані 100 кілометрів. Ми бачили, це дійсно жахлива ситуація, тому ті потреби, які були озвучені, депутати підтримали. Перш за все, це технічні пристрої, які пов'язані з човни, мотопомпи, рукава для відкачування. І, перш за все, основний запит – це паливо. Сьогодні це все було підтримано, я вдячний депутатам. Я думаю, що вже сьогодні це все буде вже передаватись постраждалим регіонам.